Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Член нині забороненої ОПЗЖ обікрав ЗСУ на 1,7 мільярди гривень та втік до Греції. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Зокрема, за їхніми даними, мова йде про Миколу Петренка, який також був колишнім радником і правою рукою зрадника Азарова. Він є власником фірми, яка отримала від держави на початку війни 1,7 мільярди гривень на закупівлю тепловізорів, бронежилетів та іншої амуніції для армії. Та як тільки його очі побачили таку велику суму грошей, то відразу знайшовся план, як їх прибрати до рук. Так його фірма зірвала замовлення. В результаті він залишився з грошима, а військові ЗСУ, які потребували відповідну амуніцію, без нічого. Та бізнесмен відразу просік, що йому дістанеться на горіхи за таку справу, тому тихенько зібрав свої речі і полетів в Афіни. Він сподівався пересидіти там, але це у нього вийшло з-під контролю, тому що нещодавно прокурори Офісу генпрокурора направили до компетентних органів Греції запит на затримання та тимчасовий арешт зазначеної особи. Також у рамках співпраці з Інтерполом направлено запит на публікацію червоного оповіщення. Доки Петренко там спокійно розважався, в цей час в Афінах вже посилено проводились пошуки злочинця. В результаті підозрюваного знайшли та затримали правоохоронні органи. Та й після арешту все так просто не закінчилось. Апеляційний суд Афін проголосив рішення про тимчасовий арешт. Тепер на злочинця чекає покарання. А доки він сидить на лаві запасних та очікує на вирок. В Греції вже готуються всі необхідні документи для направлення запиту про видачу зазначеної особи українській стороні для притягнення до кримінальної відповідальності. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!